Українці в різних куточках світу долучилися до щорічного радіодиктанту Національної єдності. Авторкою цьогорічного тексту стала письменниця Оксана Забужко. А зачитував його поет і військовий Павло Вишебаба. Мовний омбудсмен Тарас Кремінь назвав цей тандем одним із найкращих в історії українського радіодиктанту та висловив сподівання, що цього року вдасться встановити новий рекорд за кількістю учасників. Детальніше у сюжеті. Черкаський благодійний простір для жінок та дівчат «Затишна Спейс» також долучився до написання радіодиктанту, зібравши близько 10 учасниць. Одна з них – Світлана Біляєва. Каже, в цей непростий час важливо популяризувати українську мову. Я вважаю, що цим треба пишатися. Тим, що ми популяризуємо свою українську мову. Можна знати будь-скільки мов. Агата Ангел Кринський знав більше 60 мов. Але знати свою рідну, межі удосконалення немає. І тому я навіть в своєму віці, я все рівно відвідую декілька заходів, в тому числі в «Затишно Спейс», де удосконалюю, намагаюся удосконалювати українську мову. Свій текст пані Світлана планує відправити на перевірку, щоб дізнатися, наскільки успішно впоралась з радіодиктантом. Навіть якщо там буде якась кома чи крапка з комою зайві, це просто в подальшому моє удосконалення. І це не соромно. Головне – взяти участь і намагатися, скажімо, сприяти такими маленькими кроками, маленькими заходами цій загальній справі – об'єднання наших українців. Родом із Луганської області та двічі переселенка Ольга Мустакімова почала вивчати українську після повномасштабного вторгнення і тепер спілкується лише рідною мовою. Каже, долучилася до радіодиктанту, щоб відчути єдність з усіма українцями з різних міст. Знатися з усією Україною, вони пишуть, і мені теж хочеться бути частинкою. Ну і перевірити свої знання. Я ще зі школи люблю диктанти, тому чому б ні. Олена Лазарькова родом із Донеччини, вивчала українську мову з дитинства та вважає, що суспільство повинно її знати і активно використовувати. Переїхавши до Черкас, пані Олена почала вдосконалювати мову на різних онлайн та офлайн курсах. Бабуся жила у селі у Харківській області. Моє дитинство проходило там. Я двічі-тричі на рік переходила з російської на українську. В школі вивчала, бо я почалася в радянські часи. А тоді, коли я приїхала у Черкаси, це 2,5 роки тому, я побачила оголошення і приєдналася до навчального процесу до Хмельницької територіальної громади, де пройшла дуже такі потужні курси, 4-місячні, 2 рази на тиждень онлайн, де підтягла дуже гарно свою українську. Завдяки радіодиктанту хоче перевірити, наскільки добре знає рідну мову. Тому що хочеться мені спробувати дізнатися про свої сили в українській, після всього цього навчання і тренування, що я знаю, чого забула, чого не забула. Зі слів Анастасії Михайлович, написання радіодиктанту – це важлива подія, адже ми, українці, повинні бути єдині та об'єднані. А сьогодні українці по всьому світу беруть участь в написанні диктанту «Радіодиктант національної єдності». Ми теж приєднуємося до цієї ініціативи і в 6 містах України від благодійного фонду «СхідСОС» ми пишемо радіодиктант. Це важлива для нас подія, знакова, тому що ми українці, ми тут об'єднуємо, ми тут людям допомагаємо один з одним конектиться, тому нам важливо було провести радіодиктанти на базі цих просторів. Анна Могина, Олександр Петрушенко, Служба новин телеканалу Ільдана.